Надзвичайна ситуація в Хмельницькому. Під новою багатоповерхівкою обвалився ґрунт. Провалля утворилося близько 4-ї ранку. Тріщини пішли до фундаменту висотки. На щастя, ніхто не постраждав. Людей евакуювали. Спеціальна комісія зараз з'ясовує причини. Ймовірно, зсув ґрунту спровокував котлован, який вирили під будівництво чергового будинку. У новобудові мешкають 150 людей. Наче робота грейдерів серед ночі розпочалася. А це... Так сусіднє будівництво підкопалося під наш будинок. Мікрорайон Озерна. Ох, що, трещить, блін.